Частина дев'ята. Як думаєш, боярине, спитав нараз Бурунда Тугара Вовка, що буде з нами? Усі погинемо, відповів Тугар Вовк спокійно. І я так думаю, потвердив Бурунда. І що найдужче мене лютий, так все те, що погинемо без бою, без слави, мов коти, кинині вставок. Боярин нічого не відповів на це, нові події звернули увагу всіх на себе. Тухарці, очевидно, не хотіли дожидати, аж поки вода настільки прибуде, щоб спокійно витопити нужденні останки монголів. Їм квапно діялося доконати ворога. У лісі по вище потоку їхні молиці рубали грубі ялиці, заострювали їх з обох кінців, мов палі, прив'язували до обрубаних з гілля пнів важке каміння, щоб ті новомодні стіноломи плили попід водою. І, виждавши відповідну хвилю, коли серединою озера зробилася від водопаду пкати чия, просто до монгольських становищ почали долі потоком пускати тіпні. Зараз перший із них із страшною силою своїм острим рогом ударив об одну купу, на якій стояли монголи. Загоркотіло під водою каміння і натиснене зверху монгольськими ногами, зрушене зі свого становища, розсунулася. З голосним криком попадали монголи у воду. Два чи три з них напали у воді на зрадливу ялицю і вчепилися за неї. Течія вхопила їх ураз з ялицею і понесла геть на широку воду, поки не попала на вир, який закрутив ялицею і поставив її сторчака. Монголи попадали у воду і вже більше не показувалися. А інші монголи, що їх так нечайно зопхнуто з їхнього становища, метушилися на місці, то лочили одні одних у воду або просили в інших рятунку. Два чи три, очевидно, добрі пливаки пустилися в плав до берега, але і тут не минула їх смерть. Кілька великих каменів, кинених з берега, зробили кінець їхній плавбі. Тільки немногих прийняли товариші на сусідні становища, але недовго, і тут вони були безпечні. Тухальці, бачачи добру вдачу своєї першої проби, почали пускати таран за тараном. Та вже ті тарани не робили ніякої шкоди монголам, течія проносила їх повз монгольських становищ. Тоді нову раду дала їм Мирослава збивати по кілька таких пнів докупи, спускати таку плоть на ужві долі водопадом, а потім, притягнувши до берега, ставити на кожну по десять нещасливіших і добре озброєних молодців, а двом довгими жердаками кермувати плотину проти монгольських становищ. Живо готові були два такі плоти, спущені вниз водопадом, котрий тепер зробився ополовину половину нижчий, ніж був при низьким стані води. Уже 20 сміливих молодців стало на плотах і виплили до бою з монголами. Це був легкий, хоч і рішучий бій. Перша купа монголів, на яку вони вдарили, була майже безоружна, залякана, безсильна. Вони живо дрюками поспихали тих нещасних у воду, а тих, що опиралися, пошибали стрілами та списами. Жалібно заревли монголи на інших становищах, видячи неминучу загибель. Борунда, побачивши ворогів, і таке їхнє воювання, аж зубами заскриготів і за зброю. Хопився, але його гнів був даремний. Навіть затроєні стріли його туркоманів не могли досягнути смілих тухольців. Приходилося завзятому бегадирові без діла стояти по груди у воді і дивитися, як тухольці, становище за становищем розбивали останки монгольської сили. А тухольці тим часом бушували по воді. Із затисненими зубами, присідаючи на своїх плотах, наближалися вони до монголів. Декуди стрічали завзятий опір. Кров плила, зойки лунали з обох боків, трупи падали з плотин і з кам'яних башт, але сила монголів була зламана. Їхній опір був короткий, немов огонь, пущений по скошеній сіножаті, повзе покіс за покосом і злизує копицю сухого сіна за копицею, та тухольці спихали монголів з одного становища за другим у воду. У холодні обійми смерті усі погибли до остатнього. З купи чорних острівців на серед озера не лишилося ані сліду, тільки віддалік, на прибойці недалеко від берега, стояла ще одна купа, немохвостання чорна скала, вистаючи з посеред повені. Це був відділ Бурунди, сотня туркоманів, Тугар, Вовк і Максим. Це був єдиний останок великої монгольської сили, що мала тухольським шляхом мети в угорську землю, і тут серед гір знайшла холодний гріб у водах, хоча переплила яїки Волгу, Дон і Дніпро. Остання жертва смерті, ота сміла гостка, стояла серед води без надії рятунку, з одиноким бажанням дорого продати своє життя в бою. Уся тухольська громада зібралася тепер перед тим останнім ворожим становищем. Спустили ще два плоти, щоб, окружаючи ворогів, турбувати їх ззаду стрілами, але спереду, з берегів, градом летіли тухольські стріли і каміння на ворогів. Та більша часть цих стріл не долітала навіть до становища Бурунди. Інші, хоч і долітали, не могли зробити туркоманам ніякої шкоди. Ближче ж підступати тухольці боялися задля затроєних стріл, а швидко видячи нешкідливість свого стріляння, покинули тоту роботу і стояли спокійно. Високо на скалі стояв старий Захар, не зводячи очей зі свого сина, що стояв між ворогами і зручними рухами обминав густі стріли та каміння. А віддалік серед тих, що стріляли, стояла Мирослава, а погляди її летіли бистріше, ніж її стріли, у ворожу купу, серед якої тепер стояло все, що було найдорожче у її житті батько і Максим. За кождою пущеною стухорських луків стрілою завмирало її серце. Навкучило молодцям, що стояли на плотах стріляти звіддалік даремно. Вони зібралися на відвагу і рушили ближче. Туркомани стрінули їх своїми стрілами та ранили кількох. Але живо тухальці завважили, що ворогів не стало вже того страшного оружжя, і з грізним криком кинулися на них, мовчки дожидали туркомани їхнього нападу, тісно збиті один при другім, опираючись і тухальцям, і водяним валам. Але тухальці, наблизившись до них, на два сажні, кинули своїми рогатинами. Прип'ятими в кожного довгим ремінним припоном до руки. Десять ворогів зойкнуло в один час, десять тіл повалилося у воду. Знов кинули молодці свої рогатини, і знов упало кілька ворогів. Прокляття на вас. кричав Борунда. вони так і всіх нас видзьобають, хами погані. Але його гнів був тепер, як пустий вітер, що шумить, а нікому не шкодить. Тухольські молодці з криком, мов ворони, кружили довкола становища ворогів то тут, то там, разячи одного або другого добре виміреним покидом рогатини. Оборона сталася для монголів неможливою, приходилось їм стояти спокійно, мов зв'язаним, і ждати смерті. Бегадире, сказав до Борунди Тугар Вовк, чи не можна нам як-небудь спасти своє життя? Нащо? сказав понуро Борунда. – Усе ж таки життя краще, ніж смерть. Правду кажеш, сказав Борунда, і очі його заблищали не жадобою життя, але радше жадобою пімсти. Але що ж нам діяти, як рятуватися? Може, схочу тепер за свого полоняника дарувати нам життя і вольний вихід? Спробуймо, сказав Борунда і, охопивши рукою за груди Максима, витяг його перед себе. Біля нього став тугар Вовк і почав махати білою хусткою. Тухальці, закричав він, звертаючись до берега. Тихо стало довкола. Кажи їм, що коли хотять матися раба живого між собою, нехай дарують нам життя і пустять свобідно. Коли ж ні, то ми зуміємо згинути, але і йому тут таке перед їхніми очима смерть буде. Тухольці, кричав Тугар Вовк, начальник монголів обіцяє вам віддати вашого полоняника, живого та здорового, і жадає, щоб ви за те, наскільки нас ще залишилося випустити живих і здорових із цієї долини. У противнім разі жде вашого сина неохибна смерть. Немов хоча доось не показати йому всю правдивість тої погрози, Борунда підняв свій страшний топір над головою безоружного Максима. Уся громада стала, мов без духу. Затремтів старий Захар і відвернув очі від того виду, що різав його серце. Захаре, сказали старі тугорці, обступаючи його, ми думаємо, що можна прийняти це предложення. Сила монгольська знищена, а тих кілька людей не можуть нам бути страшні. Не знаєте ви, братя монголів, між тими кількома людьми є їхній найстрашніший начальник, і сей ніколи не дарує нам загибелі свого війська. Він наведе нову силу на наші гори. І хто знає, чи ми тоді другий раз розіб'ємо її? Але твій син, Захаре, твій син, уважай, що його жде загибель. Глянь, сокира над його головою. Нехай радше гине мій син. Ніж задля нього має піти хоч один ворог нашого краю. З плачем наблизилася Мирослава до старого Захара. Батько ридала вона, що ти думаєш робити? За що ти хочеш погубити свого сина і мене батько? Я люблю твого сина. Я присягла з ним жити та йому служити. Хвиля його смерті буде і моєю смертю. Бідна дівчина, сказав Захар. Що я можу тобі порадити? Ти знаєш тільки чорні очі та стан хороший, а я дивлюся на добро всіх. Тут нема вибору, доню. Захаре, Захаре, говорили громадяни. Усі ми вважаємо, що досить того знищення, що сила ворожа зламана, і громада не бажає смерті тих останніх. І твої руки кладемо долю їхньої, долю твого сина, змилуйся над своєю власною кров'ю. Змилуйся над нашою молодістю, над нашою любов'ю, ридала Мирослава. Можеш обіцяти їм на словах усе, щоб лише віддали тобі сина, сказав один із загірних молодців. Скоро тільки Максим буде свобідний, ти лише кивни на нас, а ми всіх інших пішлемо на дно раків годувати. Ні, сказав обурений Захар, це було б нечесно. Беркути додержують слова навіть ворогові і зрадникові. Беркути ніколи не спрямують ні своїх рук, ні свого серця, підступно пролитою кров'ю досидіти тої бесіди. Заждіть, я сам пішлю їм відповідь своєю рукою. І, відвернувши своє лице, він пішов до машини, на якої варесі лежав величезний камінь, і сильною, недрожачою рукою взяв за ужовку, що придержувала тоту вареху в плоскім положенні. «Батько, батько!» – кричала Мирослава, рвучись до нього, що ти хочеш робити. Але Захар, мов не чув її крику, спокійно намірював варехо на ворогів. Тим часом Бурунда та Тугар Вовк дарма ждали на відповідь тухольців, Похоливши голову спокійно, рішившись на все можливе, стояв Максим під піднесеною сокирою Бурунди. Тільки Тугар Вовк, не знати чого, тремтів цілим тілом. Е, що нам так довго ждати, скрикнув на останку Бурунда. Раз мати родила, раз і гинути прийдеться. Але поперед мене гинь ти, рабе поганий. І він із страшенною силою замахнувся, щоб сокирою розлупати Максимову голову. Але в ті хвилі блиснув меч тугара Вовка понад Максимовою головою. І грізна убійча рука Борунди, враз із топором відтята одним замахом від рамені, упала, обризгана кров'ю, мов сухе поліно у воду. Ревно з лютості та з болю борунда і лівою рукою стис Максима за груди, а його очі з виразом пекельної ненависті звернулися на зрадливого боярина. Але в тій самій хвилі Максим похилився і з цілою можливою натугою вдарив страшного туркомана головою і плечима в лівий бік, так що бурунда від цього удару стратив рівновагу та покотився у воду, потягнувши за собою і Максима. А в слідуючій хвилі зашуміло повітря, і величезний камінь, кинений із тухольської метавки руками Захара Беркота, лускотом грюкнув на кубку ворогів. Бризнула аж до хмар вода, загоркотіло каміння, роздираючи серце зойк, залунав на березі, і за кілька хвилин гладка й тиха вже була поверхня озера, а з брундової дружини не було ані сліду, мов мертва без духу стояла над берегом тухарська громада. Старий Захар, досі таки сильний і незломний, тепер тремтів, мов мала дитина, і, закривши лице руками, ридав тяжко. При його ногах лежала зомліла непорушна Мирослава. А втім, радісний крик залунав із долу. Молодці, що плавали на плотах, наблизившись до того місця, де потонув Максим з бурундою, разом побачили Максима, як виринав з води, здоровий і сильний, і повітали його веселим криком. Радість їхня живо уділилася цілій громаді, навіть ті, що потратили своїх синів, братів і мужів, і ті радувалися Максимом, немов з його поворотом повертали всі дорогі серцю, страчені в бою. Максим живий, Максим живий, гура, Максим! Залунали громові окрики і понеслися широко по лісах і горах. «Батько Захаре, твій син живий, твій син вертає до тебе. Тремтячи, злибоко зворушення зі сльозами на старечих очах, піднявся. Захар, де він? Де мій син? спитав він слабим голосом. Увесь мокрий, але з лицем, роз'ясненим радістю, вискочив Максим із плоту на берег і кинувся до ніг батькові. Батько мій. Синку, Максиме, більше не міг сказати ні один, ні другий. Захар захитався і впав у могутні Максимові обійми. «Батько мій, що тобі такого? скрикнув Максим, бачачи смертельну блідість на його лиці і чуючи ненастану дрож, що потрясала його тілом. Нічого, синку, нічого, сказав потихо, з усміхом Захар. Сторож кличе мене до себе. Чую його голос, синку, він кличе до мене. Захара ти зробив своє діло, пора спочити. «Батько, батько, не говори того, ридав Максим, припадаючи коло нього. Старий Захар спокійний, усміхаючись, лежав на мураві з лицем, проясненим, зверненим до полуденного сонця. Він легко відняв руку свого сина від своїх грудей і сказав: Ні, синку, не ридай за мною. Я щасливий, а глянь лише тут обіч, тут є хтось, що потребує твоєї помочі. Озирнувся Максим і задубів. На землі лежала Мирослава, бліда, з виразом розпуки на пригарнім лиці. Уже молодці принесли води, і Максим кинувся відтирати своє мило. Ось вона дихнула, отворила очі і знов зажмурила їх. Мирославо, Мирославо! Серце моє, кликав Максим, цілуючи її руки, прокинься. Мирослава мов пробудилась і здивованими очима вдивлялася в Максима в лице. Де я? Що зі мною? спитала вона слабим голосом. Тут, тут, між нами, коло твого Максима. Максима? скрикнула вона, зриваючись. Так, так, гляди, я живий, я свобідний. Довго-довго мовчала Мирослава, не можучи прийти до себе з дива. Утім, разом кинулася на шию Максимові, а гарячі сльози бризнули з її очей. Максиме, серце моє, більше не могла нічого сказати. А де мій батько? спитала по хвилі Мирослава. Максим відвернув лице, не згадуй про нього серце. Той, хто важить правду і неправду, важить тепер його добрі та злі діла. Молимося, щоб добрі переважили. Мирослава обтерла сльози зі своїх очей і повним любові поглядом глянула на Максима. Але ходи, Мирославо, сказав Максим, ось наш батько, та й той покидає нас. Захар глядів на молоду пару ясними радісними очима. Клякніть коло мене, діти, сказав він потихо, слабим уже голосом. Доню, Мирославо, твій батько поліг, не судім, чи винен, чи не винен, поліг так, як полягли тисячі чи інших. Не сумуй, доню, замість батька доля дає тобі брата і мужа, додав Максим, стискаючи її руку у своїй. Нехай Боги, дідів наших, благословлять вас, діти, сказав Захар. У тяжких днях звела вас доля докупи та злучила ваші серця. І ви показалися гідними перестояти і найстрашнішу бурю. Нехай же ваш зв'язок у нинішню побідну днину буде порукою, що і наш народ так само перебуде тяжкі злигодні і не розірве свого сердечного зв'язку з чеснотою і людяним норовом. І він холодними вже устами поцілував у чоло Мирославу і Максима. А тепер, діти, останьте і підведіть мене. Крихіточку, я хотів би ще перед відходом сказати дещо до громади, які я старався щиро служити весь свій вік. Батьки та браття, нинішня наша побіда велике діло для нас. Чи ми побідили? Чи нашим оружжям тільки? Ні. Чи нашої хитрості тільки? Ні. Ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Уважайте добре на все. Доки буде жити в громадському порядку, дружно держатися, купи, незламно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Але я знаю, браття, і чуєся моя душа, що це не був останній удар на нашу громадську твердиню, що за ним підуть інші і у кінці розіб'ють нашу громаду. Погані часи настануть для нашого народу. Відчужиться брат від брата. Відмежиться син від батька, і почнуться великі свари і роздори по руській землі, і пожруть воно силу народу, а тоді попаде весь народ у неволю чужим і своїм наїзникам, і вони зроблять із нього покірного слугу, своїх забагів і робочого вола. Але серед тих злиднів знову нагадає собі народ своє давнє громадство. І благо йому, коли скоро і живо нагадає, Собі його, все ощадить йому ціле море сліси крові, цілі століття неволі, але чи швидше, чи пізніше він нагадає собі життя своїх предків і забажає йти їхнім слідом. Щасливо кому судилося жити в ті дні. Це будуть гарні дні, дні весняні, дні відродження народного. Передавайте ж дітям і внукам своїм вісті про давнє життя і давні порядки, нехай живе між ними то та пам'ять серед грядущих злиднів, так як жива іскра не гасне в попелі. Прийде пора, іскра розгориться новим огнем. Прощайте. Важко зітхнув старий Захар, зирнув на сонце, усміхнувся, і по хвилі вже його не стало. Не плакали за ним ні сини, ні сусіди, ні громадяни, бо добре знали, що за щасливим гріх плакати. Але з радісними співами обмили його тіло і занесли його на Ясну поляну до стародавнього житла прадідівських богів і, зложивши його в кам'яній контині лицем до золотого образа сонця, уміщеного на стелі, потім привалили вхід величезною плитою і замурували. Отак От спочив старий Захар Беркут на лоні тих богів, що жили в його серці, і нашиптували йому весь вік чесні, до добра громади вимирені думки. Багато змінилося від того часу, аж надто докладно збулося щування старого громадянина, великі злигодні, градовою хмарою перейшли понад Руською землею. Давнє громадство давно забуте, і, здавалося би похоронено. Та ні. Чи не нашим дням судилося відновити його? Чи не мисе жимо в тій щасливій добі відродження, про яку умираючи, говорив Захар? А бодай у досвідках тої щасливої доби?